Найновіші та найгарніші ресторани Ужгорода в одному відео. Сніданки з кращою панорамою міста, італійська атмосфера на набережній, розкіш і мінімалізм, свіжі морепродукти, корисні страви, кошерна кухня та особлива урочистість. Вирушаємо у гастрономічну подорож містом разом. Всім привіт із Ужгорода! З вами бурячки-мандрівнички, і сьогодні ми покажемо вам нові красиві ресторани міста. Наш попередній випуск про заклади Ужгорода зібрав чимало переглядів, тож ми вирішили зняти продовження. Тим більше, що за цей час відкрилося багато цікавих локацій. Ми обрали для вас найатмосферніші та найсмачніші. А ще за вашими проханнями додали ціни. Тож підписуйтесь і давайте дивитись. Позаду мене музей Бокшая. Це головний художній музей Ужгорода, і там дуже класна постійна експозиція корифеїв Закарпатської школи живопису. Бокшая, Ерделі, Коцкі, Манайла і багатьох інших. Звідси йдемо в наш перший заклад. Від музею спускаємось в Альпінарій. Тут стоять пам'ятники Бокшаю і Ерделі, тим самим, чиї картини ми щойно бачили в музеї. А ще є міні-скульптурки козаків з цифрами 1, 2, 8 на руках на честь 128-ї бригади. З Альпінарію переходимо дорогу до торгівельного центру Панонія. Саме там знаходиться ресторан, куди ми прямуємо. Підіймаємось ліфтом і опиняємось на Хмарі. Так називається ресторан. Інтер'єр красивий, але через популярність буває трохи шумно. Можна сісти і на відкритій терасі. Найкрутіше тут – це, звісно, чудовий вид на місто. Майте на увазі, що ресторан відкрився нещодавно і дуже популярний, тому столик краще бронювати заздалегідь. А якщо не любите планувати наперед, є лайфхак – приходьте на відкриття, на сніданок. Зранку зазвичай багато вільних місць. Ми саме так і зробили. До сніданку, який подають з 10 до 1, можна обрати напій безкоштовно – каву, чай або лимонад. Я замовила сирники, виглядають вони дуже прям красиво, давайте пробувати. Сирники тут подають з 2 малиновими соусами, печивом орео, мигдалем і кулькою морозива. Дуже смачно і круто, що так багато різних додатків. Я обрав крок мадам із шинкою та соусом голландез. Якщо чесно, не дуже розумію, як це їсти. Схоже на бургер, але руками не візьмеш. Спробуємо ножиком. Непогано такий соковитий сендвіч, але мені тут більше подобається шакшука. У шакшуку я попросив додати курку, і це була гарна ідея, було дуже смачно. А ще ми пробували панкейки з ростбіфом і грибним соусом, теж непогано. Але не забувайте, що тут не лише сніданки. Ми ще куштували борщ, різотто з яловичиною, піцу з креветками, бефстроганов з яловичиною. Все дуже сподобалось. Ми біля пам'ятника Августину Волошину, президенту Карпатської України. Це на Липовій алеї. Тут є багато закладів, де можна смачно поїсти. Один з них – Липа. Ми вам вже показували в нашому відео про Ужгород. Нещодавно тут відкрився новий заклад італійської кухні, і він нам одразу дуже сподобався. А по дорозі до нього можна милуватися з такими красивими будинками. Інтер'єр тут дуже приємний, світлий, мінімалістичний і стильний. Великі вікна виходять на набережну, що додає ще більше простору і світла. У закладі відкрита кухня. Можна сісти поруч і дивитись, як вам готують піцу, пасту та інші смаколики. Цікаво, але нам трохи ніяково було спостерігати за людьми, поки вони працюють. Тож ми обрали столик в основному залі. Я замовила пасту з креветками, і тут ще дуже багато овочів. І аромат просто шалений. Я вже не можу дочекатись, коли нарешті це спробую.
Дійсно багато овочів, смачні креветки, і це моя улюблена паста тепер. Ще приносять пармезан і можна додатково посипати страву на свій смак. Для мене італійська кухня – це перш за все піца, тому я замовив саме її. І подивіться, яка вона величезна. Цікаво, що тут можна міксувати різні смаки, тобто половину піци обрати одного смаку, а іншу іншого. І це дуже зручно, і нам подобається, що можна спробувати більше різних смаків. Дуже смачна піца, таке тоненьке, хрустке тісто, сподобалась начинка. І не дивлячись на те, що вона така велика, мені здається, що я всю її з'їм сам. Добре, я поділюся. До наступного закладу з центру міста можна дійти двома маршрутами. Перший через красиву історичну вулицю Ольбрехта. Про неї ми детально розповідали в нашому відео про Ужгород. Якщо ще не бачили, обов'язково подивіться. Але сьогодні ми підемо іншим шляхом – від пішохідного мосту по православній набережній. Тут також дуже гарно і багато міні-скульптур, зверніть увагу. Набережна дуже тиха і зелена. Можна навіть спуститися до річки. Мені дуже подобається Ужгород саме цим. У самому центрі міста можна спуститися до річки і відчути себе ніби за містом чи в горах. Помилувавшись річкою, прямуємо до ресторану «Чорноморка». Вже з вулиці видно декори з мушель та морську атмосферу. Це ідеальний заклад для тих, хто сумує за морем. Всередині ще більше тематичних деталей, повне відчуття, ніби ти на морському курорті. Тут можна не лише поїсти в закладі, а й купити морепродукти з собою. І цей запах ще більше нагадує море. Можна сісти на відкритій терасі. Дуже класно, що вона в парку. Ми вирішили сісти всередині. Тут, до речі, теж багато рослин і зелені. Я замовила мою улюблену пасту з морепродуктами. Паста дуже смачна, морепродукти ніжні, не гумові і дуже вдалий соус. Мені дуже смачно, я часто замовляю цю пасту. Мені подобаються тут мідії. Вони є з різними соусами, але мій улюблений – це вершковий соус. І до них подають грінки, але мені ще подобається замовити ось такі картопляні діпи з пармезаном. Мені тут подобається рибна юшка, а в обідній час нею навіть пригощають. А це повна порція юшки, якщо замовляти за меню. До наступного закладу треба трохи прогулятись. Починаємо тут, в такому гарному сквері на площі Петефі. Уявіть собі, що колись на цьому місці було болото. Але саме тут проводили ярмарки, тому що на мості, який зараз є пішохідним, збирали мито за в'їзд до міста. Тож торгувати тут було вигідніше. І згодом цю площу почали називати торговою. Потім її перейменували на Орлину, на честь відомої корчми. Відтоді площа не раз змінювала своє ім'я. За Австро-Угорщини Лаjoša Košuta, за Чехословаччини Томаша Масарика,
в радянські часи Сталіна, а згодом воз'єднання. Зараз це площа Петефі, який тут колись ночував. І, до речі, Ужгород йому дуже не сподобався, він назвав його брудним та неохайним. От би він здивувався, побачивши місто зараз, я думаю, він би змінив свою думку. Від площі Петефі прямуємо вулицею Мукачівською і опиняємось біля ресторану «Твоя Італія». Відчиняємо двері і одразу дивуємося, як тут гарно. Далі на нас чекає простора тераса з квітами. Але найбільше вражає інтер'єр всередині. Він справді розкішний. Я замовила різотто з білими грибами, і мені здається, що зазвичай різотто досить важко сервірувати гарно. Але погляньте, яка тут краса. Зараз буду пробувати. Дуже смачно, такий вершковий смак і дуже насичений смак білих грибів. Мені дуже подобається ця страва. А я починаю з бульйону з білими грибами та курячим польпетте. Я гадки не маю, що таке куряче польпетто, але зараз спробуємо. Смачно. Так, зараз спробуємо пошукати польпетте. Це такі дуже ніжні кульки з курячого фаршу. Дуже смачно і гарне поєднання з білими грибами. На друге я замовив лазанью, і тут кожен день вона з різними смаками. Сьогодні лазанья з кроликом. Взагалі я обожнюю лазанью, але вдома готувати її зазвичай немає часу. Така хрустка скоринка, дуже ніжне м'ясо, мені дуже подобається. Ми біля пішохідного мосту, і тут така цікава міні-скульптурка. Це скрипаль Нандор Плотені. Він з Ужгородського району, з села Великі Лази. І, до речі, він мешкав у палаці, котрий навіть зараз можна побачити. Називається Палац Плотені. На скрипці в нього літери. Вони означають іменні скрипки, котрі були в нього в колекції. Наприклад, скрипка Страдіварі. А під міні-скульптуркою пісочний годинник. І я не знаю, чому він тут і як він пов'язаний зі скульптуркою, тому якщо знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях, цікаво буде дізнатись. А зараз ми підемо на площу Петефі, наш наступний заклад. Це ресторан у готелі Old Continent на площі Петефі. Оскільки проходиш через готель, одразу відчуваєш атмосферу подорожі. Інтер'єр ресторану урочистий. Красиві люстри, білосніжні скатертини. Тут лунає дуже гарна жива музика, що створює особливий настрій. Нарядні офіціанти подають страви під клошами, круглими металевими ковпаками, що додають подачі особливого шарму. Я замовила пасту з креветками та страчателлою. Як ви вже, напевно, здогадались, це одна із моїх улюблених страв. Будемо пробувати. Мені подобається паста аль денте, смачні креветки,
Чесно кажучи, я не відчуваю тут страшателли, але соус смачний. І базилік дуже доречний тут. А я замовив бульйон з півня. Тут досить багато курочки різних видів, такий золотистий бульйон, виглядає дуже смачно. Смачний бульйончик, багато м'яса і здається, що локшина домашня. Після бульйону захотілося ще солодкого, і я замовив шоколадний фондан. І він тут такий досить великий. Фондан мені дуже сподобався, смачний, і він досить рідкий всередині, гарно витікає і такий насичений шоколадний смак. Позаду мене музично-драматичний театр. Ми його дуже любимо і бачили багато чудових вистав там. І сьогодні знов туди йдемо, але спочатку поїмо в закладі неподалік. Заклад знаходиться за театром, через дорогу. Називається Live Love Avocado. Тут завжди класно прикрашають фасад і є столики на вулиці. Але ми цього разу вирішили сісти всередині. Тут гарний сучасний інтер'єр і 2 поверхи. З вікна видно драмтеатр. Є дитяча кімната. Ми сіли на першому поверсі. Я замовила оладки з цукіні і креветками, і дивіться, яку красу мені принесли. Тут навіть квіточка є. Я впевнена, що це має бути смачно. Самі оладки як в дитинстві, хоча я думаю, що в дитинстві то були кабачки, а не цукіні. Але ось ці всі додатки – авокадо, креветки, пашот – вони додають вишуканості страві. А мене тут зацікавив авобургер. Я такого ще не бачив. Тут булочку замінюють на авокадо. І виглядає досить цікаво. Можна обрати або з котлетою з телятини, або з лососем. Зараз подивимось, як на смак. Бургер я одразу зруйнував. На бургер це зовсім не схоже, але як такий салат з авокадом, хумусом і котлеткою досить непогано. Ну а потім ми пішли в театр. І вистава, як завжди, була дуже цікавою. На Київській набережній напроти Липової алеї дуже багато красивих міні-скульптурок. Одна з них – скульптурка імператриці Єлизавети Баварської. І з'явилася вона тут завдяки нашому наступному закладу. Це ресторан-кондитерська Kosher Bakery – кошерний заклад. Тут можна сісти на вулиці, є симпатичні столики і навіть гойдалки. Всередині також дуже красиво і стильно. Дитяча кімната тут величезна, я такої ще не бачив. Вона підходить для дітей різного віку. Є настільний футбол для старших і бізіборд для найменших. На вітрині апетитна випічка та десерти. Я обожнюю шакшуку і не міг відмовити собі задоволення замовити її в кошерному закладі. Подивіться, як гарно виглядає, який красивий посуд і хрусткий хлібчик. Тут хлібчик випікають.
Це класична, дуже смачна шакшука. І ось цей хрусткий хлібчик просто топ, мені дуже подобається. Я замовила тріо ізраїльських закусок. Тут хумус, мариновані перці і мухаммара. Зараз буду пробувати. Я вперше куштую мухаммару. Це ліванська закуска, печені перці і горіхи. Дуже смачно, особливо з пітою. Це, напевно, буде моя улюблена закуска. Давайте спробуємо хумус. Я вже, звичайно ж, куштувала його раніше. Тут він досить смачний. І перці. Також дуже смачно. Я не знаю, що мені сподобалось більше. Мухаммара чи перці. Обидві закуски дуже смачні. Сподіваємось, випуск вам сподобався. Діліться своїми улюбленими закладами в коментарях. Буде цікаво дізнатися ваші рекомендації. Всі посилання на ресторани ми залишили в описі під відео. Тож підписуйтесь і до зустрічі на нашому каналі.